Можна, да? Ой, летіла хмара, а за нею сивайва стражі. Засинали ще ліцеї чисто? Бомба! Дякую! Та не позіхаєте, може, де за масками не видно. Капітально масні, класно. Дякуємо. Там є. Баба Єлька. Так звали мою бабусю. Коли якою я росла в селі, на печі, дуже багато часу коло неї проводила. Дуже любила бути з нею поряд, тому що бабуся співала дуже багато пісень. А ще вона лікувала людей травами і була матір'ю 10 дітей. Моє перше знайомство з бабою Єлькою було опосередковане, тому що я познайомилася із Світланою, її онукою. Світлана – косметолог, і коли я прийшла до неї на прийом, звісно, ми розмовляли, знайомилися. І от такий, така точка перетину, як виявилося, це Мала Виска, Маловисківський район і баби. Баба Єлька і баба Соня. Як виявилося, найщасливіші моменти нашого життя, нашого дитинства, ми провели в селі. Це не так просто, як здається на перший погляд, тому що кожен з нас тут зі своєю метою і по-своєму бачить цей проєкт і по-своєму відчуває бабу Єльку. Це, мабуть, шлях до себе, це пошук самої себе. Проєкт дозволяє цінувати своє коріння і працювати над собою заради свого насіння. А ще я вірю, що там на небесах є наші бабусі, дідусі, що вони нас бачать. І вони знають, що ми їх пам'ятаємо і любимо. Бо цей проєкт, перш за все, в пам'ять про наших предків. Про те, якими вони були мудрими, шляхетними, красивими. Якими щасливими вони були чи могли б бути. І ми тепер дуже радіємо, що завдяки телевізійній версії нашого проєкту неймовірна кількість, величезна кількість людей зможе почути, побачити і доторкнутися до скарбів, які ми фіксуємо і привозимо з експедиції. Баба Єлька – це не тільки про культуру, це про життя, про історію, про людську долю, про народну долю. Це не тільки про Кіровоградщину, це про весь народ. Щоб нашу Україну знали не тільки як нещасну, голу, босу, багатостраждальну націю, а щоб знали як шляхетних, мудрих, розумних, прекрасних людей, які створили чудову, унікальну, багату культуру і зберегли її до наших днів. А наше завдання – зберегти і передати її далі. Тому ми тут, тому є баба Єлька. І ми. Сьогодні ми приїхали в село Копенкувате Голованівського району. Це наша 54-та експедиція. І починаємо її з традиційного фото біля в'їзного знаку з назвою села. Сюди ми потрапили завдяки поштарці. Це вона розповіла нам, що в Копенкуватому дуже люблять читати про бабу Єльку в газеті і давно хотіли нас запросити. А ми приїхали не з порожніми руками.
Бай, можливо, це листок стрем тут, цей замочок, чи хай залишається? Треба, мабуть, стирати, бо здається, начебто це мішки оцієї пташечки. А це з рушника мами Юрія Яновського. Це Костя малював. Мені здається, ця листівка в нас не ідеальна, що вийшла. Мені ще нравиться з піпухом. Так, крутий рушник, він зберігається в музеї в селі Липняшка, ми тут ще поїдемо. Це такі подарункові листівочки. Хорошо. Для вас. Дякую. Дякуємо. Дякуємо. Привезли вам буклетики про нашу бабу Єльку. Якщо можна, хай лежать у вас на пошті, може людям буде цікаво. Прочитайте, хто ми і чого ми приїхали. Що ми шукаємо? Чим ми займаємо? Хорошо. Можна ми зайдемо? Можна, чи я гачком відкрив? Тому таке обдерти. Та давайте подивлянемо. Десь після війни її построїли. Мабуть, 50-х десь так у руках. І десь до 70-х вона працювала, да, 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 так? Да. А хати у вас старі є в селі? Отакі геть вже розвалені, щоб можна було туди залізти. Ну, а вам тільки треба, щоб була розвалена хата? Ні, ну, це стара. Стара хата. У мене хата є, кухня там із печі, якщо вам таке треба. Ух ти, покажемо. О, то ж нас. Да. Ну, тоді приїхали. Ми оглядаємо старі хати, щоб дослідити, яким був традиційний місцевий побут, архітектура, як будували піч. А замкана вона, так? Да? Так. Да. Ну, піду я зараз до свахи. Може, вона візьме ключі. І очки на столі. Тут і піч, і стіл. Так, дівчатки, я вам все зробив. Все, біжимо, біжимо. Часто в таких хатах лишають навіть меблі, посуд, реманент, одяг. Речі, які мають музейну цінність. Ой, лавка яка. А стіл. І зеркало старе. Піч. Весільна фотографія. Можливо, там зробили. А бачите, яка рамочка була? Дух якогось з весіль. Скриня! Ти що? Дивіться, веретено? Света, корова бігала. Яка дочерня! Як правило, записано, коли корова погуляла і коли корова буде тилитися. Ну, а тут корова побігала. Корова бігала. Зараз я сфоткаю. Месенджер. Цікаво, чи можна попросити поштарки взяти? Не знаю, це її хата. Це ось із її родичів. Тут ще щось. Прикольне. У нас є такі тільки в пластмасі, слухайте, а це фаги, це з лози. Блін. Я крута. Качан? Я крута. Не качан, але... Але. А, ні, качан. Качан. Ай, це бумага. Качан. Качан. В наступній кімнаті на нас чекала моторошна знахідка. Може, знаєте, люди раніше? Ні. Да. Ще живі були, а наперед собі гроби робили, хрести, і зберігали їх на горіщах, в сараях. Ох, оце ми зайшли. Так, ідемо, позвонимо хазяйці, подякуємо, що хату відкрила. А потім ми побачили вихід на горище. Тримаю двері. Ні, я туди не долізу, я кажу. Погляд, щось таке. Чемодан. Лізти? Ну, це вже від вас залежить. Ярий, держите мене. Щось будете? А вдруг можна взяти? Ми зараз запитаємо. Ну, десь померла.
мабуть, десь 2005-му. Отак напиши. І оця хата пустує з того часу. Ну, приїжджав син. Син вже в Миколаєві, ні, в Києві був. Помер син, помер онук, вже в неї нікого. Дочка осталася в Миколаєві, вона теж сюди не їде ніколи. Це тоді речі лишились. Оце всі бабині речі. Акуратно. Та ви що, божечко? Ціла, зібрана. А то від неї веретено в скрині. Я в шоці. Геть з ниточками. Диви, геть крутиться. Боже, бо в нас заржавіє, нас не крутиться. Ми залишили хату і знайдені там скарби, щоб повернутися до них пізніше. Адже на нас вже чекали місцеві баби-єльки. Дуже важливо почути, яку колискову співали вашому сину. Вони, може, і не співали вам ніпоти. Було не до колискови, тоді треба було йти і робити. А як же вас кладали спати? Самі лягали. Втіла та й лягла. А де ви спали? На печі. І на печі, де попали. У вас багато дітей було в родині? У мене було двоє. Ні, мами. А у мами то було четверо. Коли маленькі діти були в хаті, хто глядів, як правило? Одне другого. А були такі забавлянки до дітей? Ну, типу там гоп-гоп-гоп-папа, нема грошей папа. На ножках катали, гопа, тіда полюбила. Оце такі забавлянки. Будь ласка, згадайте. Хоч одну, хоч дві. Люлі-люлі, дитя спать, мама одна, тати п'ять. Супер просто. Мене мати породила, мене мати породила, два городи наділила, гуляю я, ей, гуляю я. Два городи обробила. Спочатку ми злякалися, бо побачили, що це клубний колектив, і, ну, як правило, ми боїмося клубних колективів, бо вони не завжди дають автентичний матеріал. Але з першої пісні потонули вся команда, тому що дійсно автентика, дійсно пісні, які побутують. Народилися і живуть в їхньому селі, і вони ці пісні записували і вивчали від своїх бабусів, дідусів, мам, як вони співаються. Співають на три голоси. Є партія, яка басує, є заспів, є вивід. Це шикарно. Зараз гуртовий спів вже, знаєте, вже рідкість. Вже не скрізь живе він в селах. Як правило, ми вже соло-співи записуємо від бабунячок. А тут гурт живий, діючий. Було б круто, якби вони ще й в своєму ж селі і своїм же ж дітям, онукам і правнукам передавали оце вміння, техніку співу. Ні. А це на машині співали. А яке? Усім недалеким просторі, журавлі, журавлі, журавлі. Може бути, що вже давно прилетіли, всю правду сказали мені. Боже, нове слово сьогодні вивчила – кандибал. Це така наливка, яка готується з останньої горілки. Десь її називають там хвости, десь кінці. І при тому, от одна жінка нам розповіла рецепт цього кандибала з вишнями, інша з яблуками, а третя зі сливами. Ви хотіли пісню таку, щоб, ну, маю на увазі, з матюками. І ти її взяв? Ні, а то, що баба Галина співала. Народний фольклор, ой, за гаєм-гаєм. Народу уклади, да. Ой, за гаєм-гаєм, штани поскидає. А дівчата спіднички пробивати дірочки. Діла, тільки є. Я це не знаю. Я на тебе.
А на барабані навчився грати. Вже не одне покоління навчив. На сипку да на танцях дівчатам грав. І такочки навчився, так до сих пор і граю. Це шкура з кита. Шкура – це кит. Це все покрасив, це чорненьке, це голубеньке, це біленьке, вже його треба знову навести в лад. Ця ікона – це благословення моєї мами. 28 січня 1951 року в неї було весілля, і благословляли її цією іконою. До цього часу вона зберігається у нас, і це є як наша сімейна реліквія. На той час і дуже довгий час після того ще вінки наречених робилися із парафіну, біленькі такі були, тут такими там вишеньками викладені. Ну вже з часом він потьмянів, але оце скільки років. Так головне, що істрічка не втратила майже свого кольору. Да? Да, як була рожева, так і залишилась. Уже скільки ж це років? З 50 років. 70 років. 70 років. Вінок, сережки, ось оцей букет, який у молодого був. Вінки раніше робили з воску. Робили їх місцеві майстрині. От моя бабуся теж виходила заміж у такому віночку. Це не він. Той віночок я поламала, коли була маленькою, бо не розуміла його цінність, а хотілося чимось гратися. А цей вінок ми знайшли в тій же ж хайнівці, в покинутій хаті. І зараз ми, коли їздимо по селах, ми в багатьох бабусь бачимо, в куточку висить ікона, а навколо ікони квіти. Придивляємося, а це її восковий вінок, який вона зберігає, да? Вже не один десяток років. Як їх робили? Значить, брали папір, вмокали його у воск, або у фарбований воск, або в біленький, і получалося такий листочок і така трояндочка. А окремо на дротики намотували такі, як буробляшки робили. І чим більше таких у вас було букетиків з буробляшками, тим багатшою виглядала наречена. І вважалося, що це, знаєте, як ото на добру долю, на багате життя для молодят. Аж тепер ми змогли повернутися до покинутої хати, де раніше знайшли цікаві цінні речі для музею. Але двері до неї виявились зачиненими. Приїхали, зачинили хату і от лишили нам чоботи. А всередині миші доїдають прекрасні вишиті натільні сорочки. Вони є самопрядка. Добре, якби вони в місцевий музей якийсь здали його, хоча щоб його просто не поточили миші, щоб воно тут не пропало разом з цією хатою, не завалилося. Ну, але це той випадок, коли краще хай воно пропаде, чи воно дістанеться комусь іншому. А ось, напевно, і той, хто зачинив від нас хату. Місцевий чоловік, побачивши незнайому машину, підійшов і почав агресивно нас проганяти. Дуже часто ми зустрічаємо людей, які забороняють нам заходити в майже покинуті хати, забороняють забирати нам речі, які нікому не належать, або навіть називають нас мародерами чи вандалами. Але я точно знаю, що ті речі, які залишаються в тих самих хатах, через 5-10 років зникнуть звідти. Вони зрівняються з землею, хати і речі, і пам'ять про людей, які там жили, зникне. Чому ця тенденція наскільки поширена, нам не зрозуміло. Але ми точно можемо сказати, що вона існує. Типу, і сам не гам, і чужому не дам. А тим часом скарби, сорочки, одяг, прикраси, стародавні рушники, скрині зникають зі швидкістю світла. Баба Єлька прагне, щоб у кожного, у кожній родині була своя етнолабораторія, свій музей. Музей, в якому б ми зберігали речі, які належали нашим бабам, нашим предкам. А тим часом на нас вже чекали там, де ятрань круто в'ється, в Давидівці. Thank you.
вірте, не вірте, оце в Давидиці, оце одна я стільки навишивала і наплела. Каже, о, не мода, чого не мода? Ну, як зайти, то що, луча ото бумага, що обліпили. Коли зайшов, таке, о, це ж коробка, а це ж таке, то хоч є на що подивитися, таке війшов, ні образів, нічого, таке, коробка. Оце, такі, оце такі. Дві неділі і все, і рушник. Два тижні? Так. Да. Це ви крючком чи да. Чим? Так. Да. А скільки ж вам часу треба, щоб такий підзорник виплести? За два дні виплила. Та ви що? Да. Я ж по дві катушки за день виплітувала. Оце ви мережево робили, так, да, до нього? Да. О, оце батогами. О, дівчата, він славний, як підстелити. Батоги. О, оце вид. Батоги? Да. Вид. Дітям повіддавала. Те, що в них є, це я зберігаю. Шість виплила вдома, а то ще й людям плела. І одному, і другому, так? Да? Що все село обдарили? Я не можу сидіти. Ну як же це сісти, сидіти, смерть вона і так прийде. А мама ваша в печі їсти готувала всі там? Так, да, мама, наша мама все время. Усе то, і, ну раніше ж бурак оце. Пиріжки пекли, ото і терли. І з білим, і сладким буряком? Білим, та тоді смажили, а і ягоди, і такі пиріжки добрі, що аж ну. А тісто розчине, дрожджове, так? Да? Так, да, дрожджове. Ще й самі ж дрожжі робили, і з хмелю, і з висівок, якось я не знаю, так. Да? Ну. А буряк в пиріжки терли, так? Да? Так, да, терли. Терли на міленьке, а тоді да, гнітили. А як це гнітили? А в піч. Раніше ж і в нас ондоше в кухні є піч. Да? Ото в піч накрили, воно висмажилося, тоді ягід і такі пиріжки. Да. А ви пиріжки печете? Так, да, ще до цих пор печу. Так? Да. І хліб ще до цих пор печу. Печете хліб? Да. Коли пекли? А вже оце, бо ще одно лишилося, це вже буду пекти. Да. А нам на місяць, як нас двоє, те скільки ми його їмо. А дві печі, восьми розпечу, те скільки ж. Та якби ми знали, ми б договорилися в той день приїхати, коли ви хліб печете. О, да. Тут як раніше люди були йдуть, я завжди в печі, та й завжди винесу, так. Да. А сусіди у вас ще є тут? Нема, ото один сусід. Оце навпроти, так? Да? Да. Так самі живете? Так, да. Нема, тут зовсім вже нема людей, вже туди, в той край. З подружками своїми вже не собираєтеся? Нема ж уже з ким. Коли ми повертаємося з експедицій, ми, як правило, всі мовчимо. Ці бабусі, в яких умовах вони живуть. Часто це самотні люди, без будь-якої помочі. Живуть у віддалених, Богом забутих селах, де немає ні магазину, ні пошти, ні лікарні, ні медсестри, нічого. Але з якою любов'ю вони нас зустрічають? І що вони нам дають там? Як вони нас приймають, це взагалі емоції, які я навіть не знаю, з чим порівняти. І буває це таке переключення в голові, бо ми розуміємо, що тут ми не живемо, ми катаємося як сир в маслі. Тому і цінності зовсім починаєш цінувати і дивитися на багато речей вже іншими очима. Саме експедиції, вони нас дуже змінюють. Але ми щасливі. Можливо, це і є щастя. Не, да?
Ой, ради я голос дать. Ми дуже любимо сюди приходити, тому що сьогодні дуже важке життя. Війна раз, вірус два. І вечорами вдома, і ми старі. А ми старші, а я наприклад живу сама. Ми хочемо общі співати. Ми хочемо співати. Ми приходимо сюди, хтось приніс якусь новинку, хтось приніс. Ми хочемо спілкуватися, бо так не можна жити, інакше не можна жити.